Обери свій предмет. Одеська юридична академія запровадила новий формат навчання. Аби педагогічний процес проходив максимально продуктивно, на факультеті цивільної та господарської юстиції створюють максимально сприятливі умови для обрання навчальних дисциплін за власним вибором студента. Право на вільний вибір передбачено Болонською декларацією та законом України про вищу освіту. На факультеті провели онлайн-ярмарку предметів, щоб кожен студент зміг зробити свій усвідомлений вибір. Ярмарка вибіркових дисциплін, коли кожен викладач може презентувати ту дисципліну, яка може викладатися студентам. Студенти прослуховують цю інформацію і потім на підставі цього роблять власний вибір з приводу того, які саме дисципліни вони оберуть для вивчення у наступному навчальному році. Ми впроваджуємо різні нововведення для наших здобувачів і викладачів, і всі сприйняли це дуже позитивно, тому що це є можливість активного спілкування зі здобувачами. Одна справа – це просто прочитати інформацію в силабусі про дисципліну, а інша справа – це можливість поспілкуватися з майбутнім викладачем. Відповідно до закону України, обсяг вибіркових дисциплін має складати не менш 25% від загального обсягу навчального навантаження. І студенти, і викладачі сприйняли це нововведення з великим ентузіазмом. Кожен викладач підготував інтерактивну презентацію своєї дисципліни, щоб зацікавити якомога більше студентів. Після спілкування з педагогами кожен студент обрав 5 пріоритетних предметів. Это очень заинтересовало студентов. Студенты с большим ажиотажем к этому отнеслись. И более того, также отнеслись преподаватели. Почему? Потому что каждый преподаватель презентует свою дисциплину, говорит, о чем они будут со студентами там беседовать, какие они знания, компетенции, умения смогут получить. И глаза горят не только у студентов, чтобы выбрать лучших, но и у преподавателей, чтобы им понравиться. И вот именно на факультете гражданской хозяйственной юстиции реализуется такая программа впервые, и она пользуется большим спросом, потому что мы видим практически 100% явка, и студенты, каждый для себя, потому что на том же уже втором, третьем, четвертом курсах студенты определяются, они примерно видят, кем они хотят в дальнейшем быть. И президент университета Сергей Васильевич Кивалов поставил однозначную задачу это реализовать, и для того, чтобы студентам было максимально комфортно, потому что мы знаем, что президент университета Сергей Васильевич Кивалов делает все для того, чтобы наши студенты получали максимально качественные знания и были обеспечены работой. Студенти кажуть, такі формати навчання раніше бачили тільки в кіно. Проте Одеська юридична академія та факультет цивільної та господарської юстиції завжди йдуть в ногу з часом і відповідають сучасним міжнародним стандартам. Я давно как бы просматривал, да, какие-то фильмы, видел, что в Америке существует такой формат, и мне это очень нравилось. Как бы всегда хотелось выбрать из тех предметов, которые тебе больше нравятся, которые тебе больше пригодятся в будущем. В нашей академии все преподаватели – огромные профессионалы своего дела. Они не растеряются, они сделают все так, как надо, и я в них верю. Одеська юридична академія – одна з перших провадила дистанційне навчання. В умовах карантину кожен студент мав змогу повноцінно прослуховувати лекції і спілкуватися з викладачем. Тому формат предмета на вибір тільки підтверджує прогресивність вишу. Это является утверждением того факта, что действительно наш университет, он заботится про каждого студента, учитывая пожелания каждого студента, а также наличие широкого выбора дисциплин. Для меня и для моих однокурсников это является одним из факторов, почему именно наш университет и почему я выбрала факультет именно гражданской и хозяйственной юстиции. Для себя я выбрала дисциплину семейное право в первом семестре, а во втором семестре я еще подумаю. З початку нового навчального року вибіркові дисципліни будуть доступними для всіх студентів університету, починаючи з другого курсу. Вони включають в себе дисципліну «Soft Skills» – дисципліни за спеціалізацію, які забезпечують набуття практичних навичок. Вибір предмета – це насамперед самовираження студента. В галузі права важливо навчитися робити вибір і дотримуватися його. Університет допомагає отримати і закріпити знання під керівництвом провідних науково-педагогічних працівників університету та юристів-практиків. Студенти мають можливість не тільки з підручників, а й з перших вуст найуспішніших юристів країни, суддів, адвокатів, нотаріусів дізнатися, як функціонують правові інституції сьогодення в Україні і в світі.